Сьогодні такий прикол взагалі був. Зранку прокидаюся, заліз в Фейсбук, і там написали мені, що я з цією дівчиною вже дружу 5 років в Фейсбуці. Прямо в сьогоднішній день. А я не 5 років з нею дружу. Набагато більше. То Марічка Бурмак, я її знаю все життя. Манечка, ти там, йду. Саша, я тебе знаю 22 роки. 22 роки я знаю, що ти, що десь на світі, десь є ти. І ці 22 роки ми можемо бачитись, ми можемо не бачитись. Але я знаю, що якщо мені буде треба, ти даси мені свою руку, ти будеш поряд і ти мене захистиш. І я дякую тобі, що ти поселив в моєму серці це відчуття. Скажи про пісню. Десь місяць тому я знала, що буде цей концерт. Саша сказав: Маня, напиши пісню, ми її заспіваємо вдвох. Знаєте, як це відбувається? Це відбувається вночі. Я згадувала всі моменти. А моменти були, правда, Саша? Було мені що згадати. І написала пісню, яка називається «Тонка червона лінія». І ви перші її слухачі. Ми дуже хвилюємося, я принаймні. Це точно. Марія Бурмака! Ваші оплески! Любіть його завжди, він справжній.